У свої 89 років Сергій Желізняк опікується ветеранами Бердичева. Чоловік вже 12 років очолює міську організацію Ради ветеранів. Одень вже її 11-ї звітно-виборної конференції, каже, подумує про заслужений відпочинок через стан здоров'я. Дуже важко приходиться ходити. Ноги підкашуються, що називається. Так би все нічого, але за цього. А що то буде за голова, коли не може прийти до лікарні провідати хворого? Або прийти на домівку лежачого провідати, так, поздоровити його, сказати йому дякую за його співпрацю, чи якщо він ветеран війни, за його бойові дії. От. Що це буде за голова? Розумієте? Так що я себе не бачу головою. На конференцію прибуло 214 делегатів. Долучився до них і хор ветеранів. На конференції голова Ради ветеранів прозвітував про роботу організації за 4 роки. Працювати з людьми похилого віку, каже, непросто, але ця підтримка для них конче необхідна. І оформлення документів, різних документів, це ремонт будівлі, це і, скажімо, питання раніше, коли машини виділяли, і машини. Це оформлення інвалідності. Доводиться вирішувати і побутові проблеми ветеранів. Інколи навіть просять просто поговорити з ними або підтримати у важку хвилину. Я вам скажу так, що часом приходиш до людини поздоровити її або святом, або з днем народження, чи ювілей там, так? Людина плаче. Питаєш: Іван Іванович, чого ти плачеш? Він каже: я радий, що ви мене не забули. На сьогоднішній день, розповів Сергій Желізняк, загалом різних ветеранів у Бердичеві налічується близько 16 тисяч осіб. На обліку у Раді ветеранів перебуває 6400 чоловік. Здебільшого це учасники бойових дій, воїни Другої світової війни, воїни-інтернаціоналісти, атовці, інваліди всіх статусів, учасники і діти війни, ветерани Збройних сил України, вдови, ветерани праці. На заслужений відпочинок Сергія Желізняка ветеран не відпустили. Проголосували за те, аби той очолював організацію і далі, але при цьому дбав про своє здоров'я і гарне самопочуття.